Вітаємо у світі досліджень та відкриттів з мікроскопом Brazzer Junior з збільшенням від 40 до 640 крат, коли ми заглядаємо під лінзу цього дивовижного приладу. У цьому мікроскопі втілено все, що може знадобитися молодому ентузіасту науки. Цей мікроскоп належить до класу біологічних оптичних мікроскопів і призначений для дитячого та навчального використання. З збільшенням від 40 до 640 крат він дозволяє спостерігати за різноманітними біологічними зразками. Від простих рослинних клітин до складних мікроорганізмів. З трьома об'єктивами 4, 10, 40 крат та зум-окулярам, що надає збільшення від 10 до 16 крат, мікроскоп забезпечує широкий діапазон деталізації для досліджень. Світлодіодне підсвічування забезпечує яскраве та чітке освітлення зразків, а грубе фокусування дозволяє легко налаштовувати зображення. Рухомий предметний столик з препарату-утримувачами спрощує процес центрування зразка під час дослідження, а нахил у 45 градусів робить спостереження зручнішим. Корпус приладу виготовлений з міцних, але легких матеріалів, завдяки чому мікроскоп легко переносити та зберігати. Його оранжевий колір додає пристрою естетичної привабливості та робить його відомим серед інших приладів. Ключовою особливістю є його здатність забезпечувати якісне зображення з мінімальною втратою деталізації, що є важливим до точного вивчення зразків. В комплект входить зручний кейс, який не тільки полегшує транспортування мікроскопа, але й захищає його від пошкоджень та пилу. Це робить мікроскоп Brazzer Junior ідеальним варіантом для виїзних наукових проєктів або домашніх досліджень. Завдяки своїй простоті в налаштуванні та експлуатації мікроскоп стане в нагоді не тільки дітям, але й дорослим початківцям, які роблять свої перші кроки у світі мікроскопії. Чи то вивчення листя рослин, дослідження структури тканини або спостереження за мікроорганізмами, мікроскоп Brazzer Junior забезпечує незабутній досвід. Тож, якщо ви шукаєте інструмент, який відкриє перед вами двері у захоплюючий світ невидимого ока, мікроскоп Brazzer Junior стане відмінним вибором. Розпочніть свою подорож у світ мікроскопії сьогодні. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.